8 років за ґратами таке покарання призначив суд чоловіку, який до смерті побив свого батька. Нагадаємо, це сталося у Сарнах у січні цього року. До поліції надійшло повідомлення про смерть 64-річного місцевого жителя. Слідчо-оперативна група, яка прибула на місце події, встановила, що 41-річний син, який ніде не працював і зловживав спиртними напоями, неодноразово піднімав руку на батька. 7 січня, коли дружина повернулася із гостин, застала свого чоловіка побитим, який стогнав від болю. Натомість п'яний син спав. За медичною допомогою потерпілий не звертався, а через 2 дні він помер. Нанесені удари руками і ногами по всьому тілу спричинили у 64-річного чоловіка травму грудної клітки із численними переломами ребер. Сину загиблого інкримінували нанесення тяжких тілесних ушкоджень, які спричинили смерть потерпілого. Днями суд завершив розгляд цієї справи. Обвинувачений своєї вини не визнав і намагався переконати суд, що батька побив хтось інший. Також пояснив, що того дня майже не пам'ятає, тому що прийшов додому дуже п'яним після святкування Різдва. Втім, зібрані докази повністю довели його причетність до смерті людини. Суд визнав чоловіка винним та призначив покарання – 8 років позбавлення волі.